54-та катехеза – свобода людини. Людина не може своїми силами визволитись від духовної смерті і неспроможності любити. Вона повинна отримати визволення іззовні, від Бога. Вона може прийняти спасіння як дар. І тут є місце для вільного вибору людини. Вона може або прийняти, або відкинути пропозицію Божого спасіння. Творець створив людину вільною. Вона може вибирати. Але в задумі Бога людина повинна була все більше і більше вибирати добро і таким чином осягнути свою зрілість. Вибір зла – це зловживання Божим даром свободи. Вибір гріха поневолює свободу людини, призводить до рабства гріхові, який вводить людину у духовну смерть і паралізує її спроможність любити. Тому людська свобода потребує спасіння. Справжня свобода полягає не в тому, що я можу вибирати між добром і злом, а в тому, щоб мій вибір завжди був вільний від зла. Таку свободу людині приносить Ісус Христос, який визволяє нас для справжньої любові.